Всі кубілі упаковці, як ностальгія за радянським минулим. На полицях магазинів поруч із яскравими пачками цей продукт Одеського заводу дитячого харчування з'явився ще 2002 року. Очільник підприємства згадує, новий дизайн припав до смаку споживачам. За 6 місяців він здобув 12% українського ринку. Такий успіх конкуренти не оминули увагою. Уже через год, в 2003 году, появился первый продукт Николаевского консервного завода детского питания, который был виртуальным на самом деле, потому что такого завода не существовало. Это было отделение компании «Сандора», которое выпустил пакет, очень похожий на наш. В 2004 году появился продукт компании «Винифрут», который практически, если вы посмотрите, поставите их рядом на полке, потребитель, который один раз купил вот этот пакет, а потом приобрел вот такой, скорее всего, не сможет его отличить. Свою честь одеситам довелося відстоювати у судах. Оригінальну упаковку цьому виробникові вдалося захистити завдяки антимонопольному законодавству та оформленим патентам. Благодаря тому, що у нас була запатентована торгова марка, вірніше промисловий образець, нам вдалося одержати перемогу в судах. Якщо «Сандора» змінила дизайн добровільно, то компанію «Вінніфрут» знищити партію соків у скопійованій тарі примусив суд, пояснює Віктор Станіславський. Проте й одесити упаковку оновили. Продукция отримала назву та кольоровий принт. В результаті того, що ми перейшли від білого пакета к цветному, у нас об'єм доля ринку цього продукту увеличилась з 16 до 22%. Приклади свідомого чи несвідомого копіювання визнаних брендів на кожному кроці. Ця компанія «Макфоксі» з'явилася 2 роки тому. Позиціонує себе як перша повністю українська мережа ресторанів швидкого харчування. Асортимент і ціни майже як у «Макдональдсі» та розміщують свої заклади біля конкурентів. Утім, у «Макдональдсі» сусідами поки не переймаються. Конкуренцію ти можеш виграти не в суді. Ти можеш її тільки виграти, обслуговуючи людей краще, ніж будь-хто. Це все. В одній зі спеціалізованих юридичних компаній кажуть, спекуляція на репутації очевидна. Адже префікс «Мак» уже давно асоціюється з американським фастфудом. Було б дуже вдалим, якщо б компанія «Макфоксі» змінила б саме свою назву і виключили з неї елемент «Мак». Тобто просто на «Фоксі». Тоді б не було питань, тоді б не було б використання ділової репутації. Однак саме використання цього елементу «Мак» зі словом «Фоксі» створює, на мій погляд, враження використання ділової репутації компанії «Макдональдс». Дирекція «Макфоксі» не готова коментувати таку схожість. Запит телеканалу «Бізнес» залишили без уваги. Ніякого відповіді зі сторони руководства не було, тому я можу припустити, що на даний момент це не цікаво. В антимонопольному комітеті зібрали цілу колекцію підробних експонатів. Тут ліки, їжа, алкогольні напої і навіть виріб номер 2. Як правило, нечесні конкуренти реєструють торгову марку, яка відрізняється від успішного оригіналу кількома літерами. Тару теж роблять максимально схожою до прототипу, а дехто навіть примудряється використовувати емблеми державних силових структур. Одна із цікавих справ, яка була, це навіть підробка позначень, яка використовується МВС, наприклад, спецпідрозділом «Берку». Захистити свої права до антимонопольного комітету звертаються переважно іноземні компанії, вітчизняні – пасивніші. Хоча й тим, хто збирається реєструвати власну торгову марку, варто подумати про відповідальність. Адже якщо вас звинуватять у плагіаті, відповідати доведеться гаманцем. У нас в законодавстві передбачено накладення штрафу до 5% від доходу з реалізації, від виручки, яка була проведена підприємством за весь попередній рік. Аби захиститися, юристи радять реєструвати торгову марку і самим моніторити появу плагіаторів. Мирослава Заяць, Олександр Грибань. Новини телеканал «Бізнес».